Прибрати несанкціоноване звалище сміття поблизу Матвіївського лісу змусили активісти місцевого підприємця. Чому він цього не стало чистіше, дізнавалися наші кореспонденти. Сергій Савченко разом з товаришами вже протягом року борються за чистоту Матвіївського лісу. В ході останнього рейду виявили нове звалище. Незабаром вдалося встановити того, хто привіз сміття. Ним виявився підприємець з Нової Одеси. Конечно, это ненормально, это дико, но человек, он признался свою вину и извинения он не знал. Порушник приніс вибачення та за власні кошти винайняв три вантажівки, аби очистити територію. Допомогли також представники цивільного корпусу «Азов». Решили откликнуться, потому что проблема с мусором, с тем, что люди просто выкидывают, не хранят природу нашу, на самом деле есть. Утім, ліквідоване звалище не змінило загальної картини. Поблизу Матвіївки розташовано 4 дачних кооперативи. Жоден з них не уклав договір на вивіз сміття. Видиш, коли пластикові бутилки, бутилки з-під пива і якісь непонятні будівельний мусор навіть. І, розумієте, відчуття, що люди не розуміють. Многі хотіли б мати собі таку красоту возле міста, да? А ми не можемо зберечь то, що у нас є. Після звернення до губернатора з проханням вплинути на дачників, активістам відповів сільський голова. Запевнив, роз'яснювальну роботу з головами садових товариств провів. Якщо ж ті не налагодять вивіз сміття, запропонував звернутися до суду. Вас удовлетворяє такий тиждень? Нас нет, поэтому мы боремся дальше, на этом не остановимся. В следующий раз мы сейчас приедем, уберем свалку, в следующий раз мы эту свалку переместим под ОГА. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.